Українське кіно цього тижня показували в Брюсселі. Там триває фестиваль «Bridges Схід-Захід». Що представив для західної публіки Київ, бачила Олена Абрамович. Кінотеатрів в Брюсселі найбільше на душу населення з усіх міст Європейського Союзу. Але ті, хто хочуть не просто кіно подивитися, а й з режисером поспілкуватися, зазвичай йдуть до культурно-мистецького центру «Бозар». Та й показують тут особливі стрічки. Цього тижня демонструють фільми з країн Східного партнерства. Програму назвали «Bridges», тобто «Мости між Сходом та Заходом». Це кіно з України, Грузії, Молдови, Білорусі, Азербайджану та Вірменії. Для центру «Бозар» важливо розповідати про те, що таке Європа. Не лише Європа з 28 країн-членів, бо в нашому розумінні вона більша. Так званий регіон Східного партнерства має багато талантів. Майже кожна з цих країн має свою історію кіно, тож режисери передають хороші відчуття. Відкрили з дні східноєвропейського кіно драмою, антиутопією «Атлантида» українського режисера Валентина Васяновича. У фільмі показано Україну через рік після завершення війни на Донбасі – 2025-го. В цьому кіно жодного професійного актора. Знімались ветерани АТО, волонтери, солдати Збройних сил України, судмедексперти. Взагалі, це я вперше знявся в фільмі. Мене просто так от витягнули з війни і засунули в майбутнє цього фільму, в закінчення війни. Попри непрофесійний акторський склад, стрічка здобула високі нагороди на багатьох фестивалях. Справді фантастичний, дуже сильний фільм. Складний для перегляду, змушує дуже співчувати Україні і переживати за те, що там відбувається. Включили до програми й документальну стрічку «Тато, мамин брат» Вадима Ількова про українського андеграундного перформера Анатолія Білова, який несподівано змушений доглядати за маленькою племінницею та водночас не покидає провокативне мистецтво. Наша ціль була показати різноманітність українського кіно і показати там і найкращі ігрові артхаусні фільми, які Україна виробила за минулі роки, показати документальне кіно. А класику жанру продемонстрували кінострічки часів радянської відлиги. Це мелодрама Кіри Муратової «Короткі зустрічі», де головні виконавці – Володимир Висоцький та Ніна Русланова. А якщо ти мене любиш, ти повинна на мене дивитися влюбленими очима. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».